Вболіваємо за наших. 13-річна хмельничанка, вокалістка Поліана Рижак готується представляти Україну на дитячому Євробаченні 2017. Проте для цього їй ще потрібно пройти фінальне випробування серед 10 юних талантів з усієї України. Сама Поліана зізнається, готується цілісінькими днями, репетирує номер та вчить рухи танцю. І на цей відбір покладає неабиякі надії, бо це останній рік, коли вона підходить за віком саме на дитячий конкурс. А ще розповідає, особливість дитячого Євробачення в тому, що усі учасники виступають зі своїми авторськими піснями. Я думаю, що насамперед треба дуже старатись, працювати над собою багато. І потрібно, звісно ж, я розумію, що я всім не можу сподобатися, але якби старатися, щоб публіці сподобатись і журі також. За тендітними плечима юної вокалістки вже не один престижний конкурс та фестиваль і в Україні, і за кордоном. Одна із найяскравіших перемог Поліани – це золото на світовому чемпіонаті мистецтв у Голлівуді. Сама дівчина, зізнається, познайомилась з музикою ще в 4 роки, відтоді не уявляє без неї свого життя. Каже, це й не дивно, бо уся сім'я у них співоча. Тато грає на саксофоні, мама на скрипці. Та займатися музикою професійно Поліана почала завдяки старшому брату. Це все так почалося, що взагалі мій брат займався вокалом, теж дуже класно співав, і він якби співав з дівчинкою в дуеті, але вона, на жаль, захворіла. І я сказала мамі, що я можу заспівати, і ось я була на місці цієї дівчинки, і мені дуже подобалося співати, я завжди маму просила, щоб мене на конкурси якісь везла. Окрім музики, у Поліани є ще чимало захоплень. Це і сучасні танці, і малювання. Єдине, на що таки бракує часу, зізнається дівчина, це школа. Але я стараюся доганяти все, тому що школа теж важлива для мене. Інколи буває таке, що задають вірш, а я його вже в школі на перервах вчу. Підтримати Поліану своїми голосами на фіналі національного відбору дитячого Євробачення можна цієї п'ятниці, 25 серпня. Транслюватимуть конкурс у прямому ефірі на телеканалі UA1, а переможець відбору представлятиме нашу країну на дитячому Євробаченні 2017. Цієї осені у Тбілісі.